Друзі, всім привіт! Ми вдома, і у нас сьогодні, як завжди, особливий гість. Але перед тим, як його представити, я хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш YouTube канал. Адже саме ваша підписка може бути вирішальною для того, щоб цей канал, це відео подивилося якомога більше людей, і наш з вами україномовний YouTube ставав все популярнішим. Тож, з вас лайк, підписка, дзвіночок, а з нас крутий контент. Поїхали! Це був такий момент, коли я думав, що типу все, ми там бігли від градів ще. Була в тебе колаба така собі з Жаданом. Така собі, ніфіга собі. Така собі колаба. Не знаю, чи можна це назвати колабою. Ти мене хочеш під пулі підвести, я бачу. Питання, яким тебе вже задовбали журналісти? Я людина емоційна, на жаль, я дуже часто роблю речі, а потім думаю про те, що не треба було робити. А дружина що каже? Там я спав набагато краще, ніж я спів в Києві або в Будапешті. А ти використовуєш мат? Я думаю, небагато буде прихильників моєї відповіді. Україна стала брендом, який там допомагає щось рухати. Привіт! Як ти виліз на 13-й поверх? Нормально, коліна не болять. Всі живі, здорові. Слава Богу. Рада тебе бачити. Добре, що хоч трошки є світло. Я вас тут підготовлена. Ну, у нас оператор все згенерував. Проходь, будь ласка. Тут треба трошки пролізти. А ми аплодуємо? Та не мені. Браво! Кричали гості. Можемо, так? Да? Сереж, що питимеш? Воду. Воду. За кермом. Воду, за кермом, так. Да. А так взагалі випиваєш ти щось? Залежно де як, у відпустці можна. Ну, я читала, чула, бачила, що можна на винарстві, да, займаючись цим бізнесом, дегустувати з 20 діжок за день. Чи це правда? Можна і більше, але потім небагато того залишиться в голові здегустованого. Ну, як ти це витримаєш? Ти ж спортсмен. Ні, так там ж береш потрошки, але просто потрошки воно збирається. І навіть якщо ти його не п'єш, а пускаєш через рецептори, все одно випльовуєш, то все одно воно залишається і воно таке трошки б'є. Воно б'є. Ну, а так взагалі ти можеш собі дозволити там Келих. Келих це мій максимум плюс-мінус. За вечерю? Да. А як взагалі от бізнес зараз під час війни? Наскільки це важко? Але чекай, в тебе бізнес алкогольний, і зараз, мабуть, продажі алкоголю більш виросли, якщо брати цивільне населення, яке намагається заспокоїтись. Заспокоїтися, але, скоріше за це, твердий алкоголь. А в нас зараз останні декілька місяців, я б сказав, трошки вернулось, піднялось з нуля. Тому що все ж таки вино – це продукт, я б не сказав розкоші, але доповнення, а не якийсь потрібний харчовий продукт. Ось тому, звісно, люди якось, по-перше, економлять більше грошей і більше витрачають там на більш потрібні речі, типу там каші і так далі. Ось тому, звісно, це складно, хоча український продукт зараз продається краще, аніж за кордони, тому що все ж таки намагаються підтримувати свого, але нам в реаліях ми виживаємо за рахунок експорту. Ну, тобто зараз світ теж більш зацікавлений в українському продукті, так? Україна стала брендом, який там допомагає щось рухати. Під час штурму Києва ти був тут, ти охороняв рідне місто і далі також поїхав, я знаю, ти нещодавно повернувся з Бахмута. Що це за такий, можна сказати, порив, да? Чому ти вирішив цьому присвятити зараз свій час? Це насправді складне питання. Не було таких поривів, коли був в Києві, було реально там перші дні страшно, тому що ти реально не знаєш, що буде далі. Але коли твої безпосередньо там керівники або командуючі тобі розказують про те, що треба думати про шляхи відходу. Від Києва? Так. Таке. То, звісно, трохи воно мутує, змінюється, але потім, коли все ж таки там, перше, я залишився, ми не відпрацювали навколо Києва, але працювали інші люди, на щастя, мабуть, на той час. І вони відійшли, ми мали змогу, ми там мали виїжджати, робили певні, сказав, я не знаю, юридичні уклони в Гостомелі, в Бучі, в Ірпені. І це було безпосередньо там наступного дня після відходу. І, звісно, коли це все бачиш, це все.
то воно дуже сильно б'є по психіці. Тобто з сторони того, що ти розумієш, що це неможливо відпустити. Ось. І потім, звісно, так, воно якось перетикало. Мені в структурі, де я знаходився, підпорядкований у кінці квітня, запропонували два варіанти. Або я здаюсь, тобто здаю зброю, або я підписую контракт. На той час, чесно, був не готовий підписати контракт, йти в службу. Хоча структура достатньо професійна і потужна, тобто до неї навіть, можна сказати так, почесно йти. Ми можемо казати, що це за структура? Так, це військова частина Є6117. Угу. Там далі, хто собі захоче, знайде в гуглі. Ось, тому я здався умовно, хоча в мене є зброя нагородна, яку я, звісно, не здавав. І перейшов в більш такий цивільно-гуманітарний сектор. Я постійно їздив по достатньо таких нульових, тобто ми були з Сашком і влітку в Бахмуті. Коли там, Довгополем. так. Коли там насправді було гаряче, але тільки артилерія, не було стрілкових вуличних боїв. Ось, і там було так галасно. В принципі, та лінія вона дуже сильно продвинулася того часу. І воно якось так постійно. Я з 2014 року ж плюс-мінус там познайомився з великою кількістю наших і військових волонтерів. І ці військові за цей час вони доросли до дуже високих чинів. Бо це були правильні люди. І так вийшло, просто я мав змогу, тобто вони всі десь знаходились в якихось таких ситуаціях або позиціях, які там дозволяли щось робити. І таким чином там я перший свій такий бойовий досвід отримав в селі Яцьківка. Welcome to fucking Яцьківка! Це безпосередньо за Ізюмом. Заходила 95-та бригада, перша, друга рота. Ось, я у складі там інтернаціонального батальйону, не батальйону, це там така інтернаціональна група була, 14 людей. Ми були приданою силою до них, ось, мали певні задачі. І це був такий перший досвід страшний, тому що там ми попали під обстріл градами, нам підбило бронетранспортер, там влучило десь метр перед нами. Бронетранспортер нас врятував, звісно, але від нього нічого не залишилось майже. Ось, так що це був такий момент, коли я думав, що все. Ми там бігли від градів ще, там десь 2 години, сиділи зі десяткою, чекали, як будемо переходити річку Осків назад, тому що там переправу бомбили. Таке. І я після цього думав, що реально ось це, це такий момент, де треба вертатися додому, є родина. Але 3 дітей. Да, 3 дітей не відпустило. Навпаки, воно якось не те, що стимулювало, просто воно розмило ці межі між страхом і нестрахом. І якось так морально не пускало воно мене просто виносити в цивільне життя. Тобто я постійно заїжджав в такі якісь короткі історії, там тиждень максимум. А це ось перший раз було таке цілеспрямоване, там 2 тижні, безпосередньо з підрозділом, з яким я був тут. І це було, я скажу так, що там я спав набагато краще, ніж я спів в Києві або в Будапешті. Серьезные войны, блядь, нормально любят и поспать. Мій улюблений, зачитаний з дитинства ремарк казав, що війну насправді найкраще видно в госпіталі. А що для тебе війна? Як вона, ти вже бачиш, як вона впливає на тебе? А я сам себе посудити не можу. Тобто я не знаю, наскільки вона впливає. Звісно, впливає, тому що я бачу, що я теж якимись повадками або якимись своїми, скажімо так, поведінкою змінююсь. Але мені складно це оцінити. А дружина що каже? Звісно, вона каже, що змінився, але наскільки погано, це з'ясуємо пізніше. Шпиталь – це важка історія, нам щастить, тобто в мене насправді прямих побратимів тільки 1-2 загиблих. Поранених дофіга, але всі насправді там більш-менш нормально.
Тому якось, скажімо так, шпиталь військовий, Бахмутський, це, звісно, ну, це там безпосередньо десь 4 дні тому, це було жорстоко. Там був дуже важкий стрілковий бій, мені здається, якраз вичищали їх назад. І там це реально такий складний образ. Але більше мене все ж таки все вбиває, якщо чесно, це вся розруха, всі ці знищені або зруйновані життя дітей, родин, які виїжджають. Ну, тобто це реально заслуговує тільки на одне, щоб вони там вмирали на нашій землі якомога більшій кількості. Слухай, ми вже я вступила на літературну стежку, і я не можу згадати, що була в тебе колаба така собі з Жаданом. Така собі, ніфіга собі. Така собі колаба, не знаю, чи можна це назвати колабою. Я б її назвав така собі, я б її сказав бомбезна. Бомбезна, але чи колаба? Ну, типа, це більше як твоя це більше колаб. Ні, так? це моя прихильність до нього, але він все ж таки дарував нам ці вірші, він нам дозволив їх друкувати, тобто це скоріш колаб. Колаба. Тоді реально бомбезна колаба з Жаданом, вишиваний король. Ти, до речі, досі залишаєшся амбасадором? Да, але просто ж немає, поки в нас ще є, ми там щось розганяємо по європейських якихось медіастрімах, вони розганяють, намагаються цю платформу, але все ж таки дуже складно, тому що немає де перформ зробити. Все в Харкові залишилося, їх безпосередньо весь сетап. Але я дуже впевнена, що це все відновиться після нашої перемоги, тому що це дуже класна ідея. Але мені більше цікава така історія. Ти сам себе не асоціюєш з цим от Василем Вишиваним, тому що я знайшла деякі схожі риси. Ти також більшу частину часу жив за кордоном. Ну, все-таки твоя сім'я зараз за кордоном. Він то був він був австрійцем. Так, але він повернувся, точніше так, він там народився і він приїхав сюди на батьківщину для того, щоб її захищати. Так, але тут трошки інше. Я то народився в Україні, жив за кордоном, вернувся в Україну. Він народився але за кордоном. можна, якщо хочеш знайти паралелі. Можна на кожного захисника знайти паралелі з Вишиваним. Ну, а чому тоді Вишиваний? Чому це дуже класна історія, тому що це єдина опера, яка була поставлена повністю з нуля в Україні під час незалежної України. Це єдина опера, яка була, і, звісно, це класна історія, безпосередньо історична, яка переплітається і показує, що любити там державу або людей можна навіть не будучи частиною цих людей. Тебе дуже багато зараз в закордонній пресі, ти майже не відмовляєш українським журналістам, тому що це потрібно для того, щоб якомога більше правди про війну звучало в світі. Але, мабуть, є таке питання, яким тебе вже задовбали журналісти. Є? Ну, здебільшого вони всі прокидаються закордонні. Це коли ти кудись виїжджаєш. І вони про це дізнаються і починаються, типу, о, а що там, а як там, а що там. Зрада. Це таке... Ну, звісно, в них зараз, крайні оці інтерв'ю, що я давав, завжди одне питання. Чи не відчуваєте ви, що Європа вже про вас забуває? Ну, я це казав ще там до того, як вони почали питати, що було зрозуміло, що Європа буде перефокусовуватись. Ну, кожен має свої проблеми, люди мають своє життя, вони зробили з своєї сторони максимум, що вони могли, або намагаються робити і далі, але при тому вони мають своє життя, яке вони мають розвивати, діти там ростуть, свої потреби. Тому, звісно, це було зрозуміло. Єдине, що нам потрібно, це щоб нам давали зброю. Ніхто ж не хоче, щоб вони сюди їхали воювати. Да. Але, звісно, підтримка, вона дуже важлива, тому що економічно вона важлива. А те, що Анфіса, росіянка, часто підіймається? Ну, якщо чесно, ні. Дуже мало. Не реагують на це? Ну, це добре. Ми це з тобою проговорювали в інших інтерв'ю дуже багато разів. І, вона власне, так. угорка. Вона по громадянству зараз угорка? Ну, у неї угорський паспорт. Ми ж там живемо. Вона громадянин Угорщини. Я думала, вид на проживання. Ні, вона громадянин Угорщини, але вже давно. Так, а в неї російського вже немає паспорта? Є. Є, ага. І що вона з ним не збирається вона робити? 24-го вона обіцяла його спалити. Я не питав, що вона з ним робила далі. А, власне, є у вас з нею зараз якісь конфлікти через війну? Через війну ні, але безпосередньо через те, що я знаходжусь в Україні, це складно, звісно. У вас були з нею плани приїжджати до Києва? Угу. До початку війни? Угу. Двічі. Перший раз в кінці 13-го, початку 14-го мали приїхати, коли вона завагітніла. Не вийшло. А другий раз в вересні діти мали йти тут в школу. В цьому вересні? Угу. Не вийшло. Думаю, що третій раз планувати вже не будемо. Від гріха подалі.
Бо якось не виходить. Ну, але є якийсь такий там от перемога, і ми переїдемо. Ну, я так розумію, ти дуже хочеш? Звісно, їй там комфортніше. Тобто це завжди буде компроміс, бо в неї там є своє життя, свій напрямок, свій бізнес, який вона розвиває, і, звісно, це дуже складно їх звідти витягнути просто так. Але, ну, подивимось. Я бачила у тебе сторіс, де вона читала якусь лекцію чи публічний виступ, бо вона розмовляла угорською. Ну, це я знімаю капелюха, це дуже складна мова, вона дуже круто нею володіє. Як з українською? З українською ніяк, дуже складно. Насправді ж в нас там, коли ми приїжджали, там починаючи з 2014 року, привозили дітей і так далі, то ходили на всі ці свята, а там все українською. І вона ж завжди казала, що українська це як російська, ну, типу, там, воно зрозуміло. А потім, коли ми пішли, мені здається, на якусь виставу дитячу, діти плюс-мінус, вони були маленькі, але вони розуміли. А вона сидить така, я нічого не розумію. Я кажу, а що вони кажуть? Кажу, ну, тобто, звісно, це складно, але я ж кажу, знову ж таки, Анфіса була під час війни в Україні, вона виїжджала до Львова влітку, я її вивозив один раз. Ну, вона приїхала, я був тут, ми разом вертались. І ну, у Львові, в Бандерштаті, так би мовити, да, вона до людей звертається російською і нормально сприймали і відповідали. Тобто не було такого, що там, типу, о. Ну так, це ж теж Ось, такий ну, шаблонна це, історія. Да, це шаблонна історія. Єдине, що можу сказати, для мене зараз, ось я там сьогодні був в банку і пішов хлопчина там щось знімати з картки, якісь гроші, що. І він такою російською мовою. Вона йому відповідає українською, а він російською. І я відчув, наскільки це ріже вуха зараз. Просто наскільки це ріже вуха. Я там за кордоном буваю, на жаль, часто зараз, і ось коли я чую російську мову, це реально, ну. Знаєш, якась відраза, так, трошки? Але все-таки твоя дружина розмовляє Да, я з російською. дітьми розмовляю російською, тобто це, ну, англійсько-російською. А не спілкуєшся з дітьми українською? Читаю книжки українською. Вони не піддаються поки що на україномовність. Тобто в твоїх планах після перемоги перевести сюди родину, Звісно, правильно? буде тут так. А що буде робити твоя дружина? Питання до неї. Давайте її якось привезеш, і ми з нею ще запишемо інтерв'ю. Мені дуже цікаво Я вже поспілкуватися. готовий там вас контактувати, можете домовлятися. А ти граєш зараз в теніс? Буває таке? Для там медитації чи підтримки форми? Ні, для підтримки форми є достатньо інших способів. Грав, до речі, зараз, ну це місяць назад, крайній матч грав, останній матч за клуб в Франції, в Бордо. Пару, виграли, все, клас, супер, закінчив. Мене спроводили. Ну, ти довго прощався з тенісом і, ну, останній матч Кубка Девіса, прощання, потім підсумковий турнір, ну, це все одно ж... А це ж без тенісу. Підсумковий турнір – це без тенісу. Це все одно тисне на ці... Підсумковий турнір був меседж. Тобто це не було про те, що я туди хочу поїхати. Це насправді запрошували і Сашу Долгополова, і я дуже хотів, щоб він поїхав. І якщо б він поїхав теж, але від своєї структури, це було б, мені здається, більш потужно. Меседж, ніж я один. Але ну, він не розділяє позиції там ATP, як ми до цього всього поставились, тому він відмовився. І це його право. Ну, ти теж не розділяєш. Я не розділяю, але для мене була важлива ця платформа, безпосередньо знову підняти цю тему, щоб там її побачити. І насправді можна їм тільки подякувати, тому що я там вийшов вперше, вони підсвітили весь корт український прапор, тобто воно було окремо. Потім решта гравців вийшли всі разом. І вони зробили такий маленький стейтмент цим хоча б. А стежиш за тенісом зараз? Ну, я бачила, ти з Бахмута запостив сторіс, вітаючи Ангеліну Калініну. Це український теніс, за ним не можна слідкувати, тому що виступи наших спортсменів, звісно, вони, по-перше, надихають і військових, і молоде покоління, яке, на жаль, в великій кількості виїхало за кордон. Зараз багато резидентів федерації, от, наприклад, виконуючи обов'язки президента Федерації Пронін, дуже багато в нього є претензій до Міністерства молоді та спорту. Грівко, я не знаю, чи він нині чинний, бо там драчка за цю Федерацію велоспорту. Звісно, ще плюс війна додає свого і ряд незадоволених федерацій. Я думаю, що скоро за все, в 2023 році буде тільки рости. Куди йде наш спорт, на твою думку? Ну, насправді, тут я б навіть не казав про якусь роботу міністерства і так далі. Тут безпосередньо врятувати те, що залишилось, і хоча б якимось чином спробувати вернути масовість спорту. Тому що тут про спорт вищих досягнень, якщо не буде якоїсь цільової програми, речі не буде. Але
наприклад, от я зі свого боку скажу, я більше 10 років в спортивній журналістиці, коли олімпійський чемпіон прийшов на посаду міністра спорту, ну, це були колосальні надії на те, що все повністю... Функціонер, який був олімпійським чемпіоном. Окей, функціонер, але він він Да, олімпійський чемпіон, олімпійський він чемпіон, пройшов. потім функціонер і став міністром. Звісно, всі мали... І ще тренер. Знову ж таки, олімпійських чемпіонок. Тобто, він пройшов весь цей шлях. І надії були просто завищені, підвищені. Не знаю, мені взагалі здавалося, що спорт кардинально зміниться і піде більше європейським шляхом розвитку. Як ти вважаєш, проблема у конкретній особистості? Чи все-таки щось треба змінювати в державі більш глобально для того, щоб в нас був європейський підход до спорту? Як мінімум, хоча б тим самим федераціям дати більше автономії для того, щоб вони самі вирішували, яким чином витрачати гроші? Ти мене хочеш під пулі підвести, я бачу, так? Да? Ні. Два фактори. Перше, федерації б хотіли більше вольностей, але вони не несуть жодної відповідальності, ні за що. Тобто навіть саме будь-яка федерація, зараз не буду називати ім'я, вони беручи гроші від держави, не даючи жодних результатів, нічим не відповідають, нічого не втрачають. А яким чином функціонують федерації в Україні зараз? 80% федерацій – це кишенькові федерації. Це людина, яка готова фінансувати цей вид спорту, вона його фінансує, вона має свій президіум, і безпосередньо якоїсь демократичних виборів там немає. І це кишенькова федерація в якому сенсі? Цей подобається, цьому дає гроші. Цей не подобається, він талановитий, він дає результат, але він не подобається, цьому не дає гроші. Для мене умовний критерій – це Кіргіос, який постійно, кожного разу, як може зачепити теніс Австралія, він його зачіпляє. Він їх фігарить, він їх там полощить, він просто розказує все, що завгодно про них, погане. При тому вони його фінансували, фінансують і будуть фінансувати. Тому що це не їх право його судити. Їх робота – це зробити так, щоб в Австралії були результати. Вони це роблять. І так само має бути з кожним спортом в Україні. А, на жаль, воно зовсім інакше виглядає. Звісно, це саме міністерство. Функціонування Міністерства спорту написано на радянських законах. І це смішно. Насправді, для мене найсмішніше, що є, я майстер спорту міжнародного класу. Або заслужений, не знаю, міжнародного, мені здається. А сказати за кордоном, що мастер of спорт, ти закінчив університет? Бо в них мастер of спорт – це дегрі, це не те, що ти закінчив університет. Це ранг. Плюс, звісно, всі закони, які прописані в Міністерстві спорту, вони прописані за радянськими схемами, все, що мають закупляти. Тобто це все централізація, узурпація, все ж таки вона є. І безпосередньо через цю бюрократію, яка є реально неможливою, розвитку не може бути. Є дуже багато прикладів за кордоном, які все це змінили дуже швидко і дуже позитивно. І є за що чіплятися. Тобто не треба вигадувати новий велосипед. Просто треба мати якусь волю і це зробити. Судити міністра не буду, тому що я в його капцях не ходив. Звісно, завжди можна робити щось краще. Вони зробили цей експеримент, де було, мені здається, 6 або 8 федерацій, які отримували фінансування напряму. Воно трошки провально закінчилось, бо відповідальність, звісно, ніхто не поніс за це. А гроші пішли. Наскільки швидко це можна зробити? Я думаю, що в умовах зараз, в яких знаходиться наша країна, зробити швидко можна що завгодно. Тобто під час війни безпосередньо ось ця модернізація країни і спрощення дуже великих речей, я думаю, що воно можливе. Якщо, звісно, люди, які працюють над цими речами, вони в цьому зацікавлені. Давай поговоримо про твоїх сербських колег. Колишніх. Троїцький і Тіпсарєвич, ти виклав нещодавно в Інстаграмі сторіс, як вони тобі відповідали. Ти їм написав, що хлопці, гроші не пахнуть, ви будете виступати на виставкових турнірах в Росії, я не пам'ятаю, це Санкт-Петербург чи Москва? Петербург. І вони дуже некрасивому, я не пам'ятаю, хто це, Троїцький чи Тіпсарєвич, навіть сім'ю твою зачепили. Було щось. Нащо це виклав? Це зачепило тебе? Я людина емоційна, на жаль, я дуже часто роблю речі, а потім думаю про те, що це не треба було робити. Є таке в мене. Звісно, це було неправильно, тому що це приватні повідомлення, які не мають виходити на його. А мене зачепило навіть не те, що вони так написали, просто я їх знаю достатньо довго, і я просто не очікував такого.
такої відповіді, реально не очікував. Тобто я знаю, я їм не написав нічого такого дуже критичного. Я просто написав, що я, розчарувався в їхньому на цьому напрямку. Бо вони ж були не перші. Я писав і Фучовичу, як я з'ясував, що він там почав щось вигадувати, що він грав мало матчів. Я кажу, слухай, Мартін, каже, я тебе, мало матчів це одне, але гроші ніхто не відміняв. Каже, і гроші теж. Я кажу, і гроші теж. Ось, а їх реакція була реально така, я не очікував такого. Але потім я зрозумів, що серби це, в принципі, просто їх реакція і безпосередньо там потім турецький капітан Купу Девіса, вона ставить дуже великий сумнів під аутентичність повідомлення, яке написав Джокович. Дуже сильно. Я цього, звісно, там ніде писати не буду, але в реаліях я розумію, що, скоріш за все, це, знову ж таки, один з таких фейсів Новака. Щось він там, дуже переживав, а по факту вони всі підтримують Росію. А ти використовуєш мат? До початку війни ні. Для мене матершинні слова були дуже незнайомі, і головне, чесно скажу, там в чеській і словацькій мові, яка для мене є другою рідною, можна сказати, я їх використовував. Бо вони для мене були неавтентичними, тобто я їх не міг нічого приліпити. А ось безпосередньо українські і російські, вони, ти реально розумієш, що ти кажеш. І в мене був такий постійно заторможення на цей напрямок. Зараз, на жаль, трошки є. Я не знаю, я слухала деяких військових, які кажуть, що там напередку росіян, окрім як... Да. Підерами не називають ніяк, да, тільки так. Бо вони тими є. Тут я не сперечаюсь. А перемога наша, як ти її бачиш? Що це таке? Знову ж таки, тут, я думаю, небагато буде прихильників моєї відповіді. Перемога буде, а вона буде нашою, але якою ціною і що буде далі? Тобто, в реаліях ми маємо сотні, якщо не тисячі, зруйнованих міст або містечок і сел в нуль. Хто це буде відбудовувати, хто це буде вертатись? Сотні тисяч загиблих. Якою ціною? Те, що вона потрібна, це, звісно, це ніхто навіть не сперечається. Але просто безпосередньо якою ціною вона дається, і чи треба таку перемогу навіть потім святкувати? Ось це питання. Так, давай якось більше на позитив. Ти приніс сьогодні таку прекрасну пляшечку. Ми її подаруємо нашим підписникам. Яким чином ми її розіграємо? Сергій дасть автограф. Автограф зараз напишемо. Так, вже з ім'ям зробить. Переможця, так? Ні, це неможливо. Що потрібно зробити? Це в першу чергу підписатися на наш канал вдома. Потрібно обов'язково поставити лайк цьому відео, Сергію Стаховському особливо. І відповісти на запитання, яке поставить Сергій зараз вам. А ви в коментарях відповідаєте на це запитання, і ми рандомно оберемо переможця. В нас є собака. Такий білий, пухнастий, красивий, великий. Ось. У твоїх батьків? Так, у моїх батьків на домі. Він такий бідолага, бо коли там в березні, лютий березень, коли почалося, в нас там артилерія стояла на тенісних кортах наших. Нам вже потім прилетіло по них. Ось, і коли наші військові почали рухатись у напрямі ближче до Житомирської траси, то вони підходили безпосередньо до нашого будинку. І коли там десь 28 лютого ночував батьків перший раз, або 1 березня, то воно так гупало десь далеко. Прильоти були суттєво відчувались більше, ніж наші виходи. А потім десь в середині березня, або під кінець березня приїхав ще раз заночувати, і там вже прям все ходило ходуном, коли було наші виходи. І він, бідолага, був білий, а став такий трошки сірий, тому що весь цей порох, все воно осідало і все воно на нього. Ось, питання буде в тому, як його звати. А в нього якесь особливе? В нього особливе ім'я, звісно, воно буде якимось чином все пов'язане з тим, що ми зараз тут розіграємо, тому як звати собаку? Можу тільки сказати те, що в нас до нього був німецький овчарка, дуже класний, трошки, багато років прожив з нами, як частина родини. І в нього скорочне ім'я було Бек. Але воно було і повне розгорнуте, і воно, звісно, було на тенісну тематику. Ось, тому я думаю, що це такий. Це добра підсказка. Я думаю, що всі тенісні фанати зараз вже трошки здогадалися. Але ми ж хочемо розіграти цю пляшку. Тому ми її підписуємо. Так, підписуємо. Я думаю, що треба це випити буде на День перемоги.
Це прекрасна ідея. Я сподіваюся, це вже буде цьогоріч. А вино 19-го? 18-го. Це ексклюзив. Цю пляшку отримає той, хто відповість на запитання, як звати собаку Сергія Стаховського. Дякую тобі, Сергію, за це прекрасне інтерв'ю. Ні, насправді Позитивне, так? реалістичне. А насправді дякую тобі за те, що ти робиш. Ну і від себе, і від, якщо я можу це зробити, від українського народу, тому що насправді ти теж наш захисник на усіх рівнях. Ну, там є набагато більш, скажімо так, вагомі люди, які роблять набагато більше внесків, ніж роблю я. Але в тебе і дипломатичний рівень, і військова вишкіл вже є. Ну і ти волонтер. Ну, Так поки що. Ну, давай за Да, перемогу. за перемогу. В 23-му буде? Та 100%. Окей. Ну, до 20 просто до кінця не встигнемо зараз. Не вистачить часу. От тобі і позитивна крапка. Юху! Все, ми закінчили. Насправді добре і по-домашньому можливо лише на рідній землі. І завдяки таким бравим хлопцям та дівчатам Сил оборони, честь вам і низький уклін, ми виженемо всю цю нечисть з нашої законної території. Підтримуємо українське, підписуйтесь на наш YouTube канал, а ми працюємо та покращуємося заради вас, заради України. Слава Україні! Героям слава!